Екологічний збиток у понад 150 тисяч гривень. Комісія Сумської облдержадміністрації, яка вивчає питання додержання природоохоронного законодавства, інспектувала ліси облагролісу на Роменщині. 5 годин витратили депутати та екологи у пошуках самовільних вирубок. Що знайшли, розкажемо у наступному матеріалі. Члени комісії на території Роменського агролісгоспу. Півгодини автівкою від Ромен і ми на території Басівської сільради. Перед очима обласних депутатів та екологів – пеньки. Ми там заходили, побачили котовий стовпчик, де було написано, що рубка в 2013 році проходила. Ці пеньки свідчать про те, що ця рубка не з 2013 року. Пеньки не відклеймовані лісником належним чином і не відклеймовані, якщо це самовільний поруб, не відклеймовані, що це самовільний поруб. Ми зафіксували факт і будемо виясняти, наскільки були підстави це робити. Швидше за все, що це незаконна рубка. Це моя думка. Позицію екологів розділяють інші члени комісії. Переконують, зрубані дерева жодним чином не промарковані. Очевидно, що рубки відбуваються незаконні, оскільки якби вони були законними, ми б бачили відповідні позначки на цих же пеньках. З одного боку, ми їх не бачимо, що нам дає підстави стверджувати те, що вони не є законними, а з іншого боку, лісники агролісу не били на сполох, що дає припущення якби думати про те, що або вони в долі і в темі, або вони просто безгосподарні, тому що сюди, вибачте, і носа не потикають. Представники комісії нарахували 7 спилених дубів та 4 клени. Півгодини зараз пройшлися. І екологічна шкода, якщо враховувати екологічну шкоду в перерахунку в гривні, то це близько 100 тисяч. Вигоду тут, звичайно, отримали ті, хто самостійно вирубали дерева. Дерева найкращі, найбільші, найпродуктивніші і найрентабельніші. Агроліс має забезпечувати учасників АТО соціально незахищені верстви населення в опалювальний сезон дровами. І коли агроліс каже, у нас по Ромнах зараз 14 новим демобілізованим учасникам АТО не вистачає, кажуть, розводять руками, не вистачає дрів. Подивіться, скільки ми їх тут багато зараз знаходимось. Наступна зупинка членів комісії на Роменщині – Коржівська сільрада, а точніше територія райагролісгоспу поряд з селом Піске. Тут виявляється незаконний поруб сосни. Свіжий пеньок, який хтось захотів замаскувати, щоб ми його не побачили. Тому що на законній рубці ніхто пеньки не прикидає. Можна стверджувати, що це незаконний поруб. 48. Пеньки свіжі, сосни і хвоя не вивезені. Члени комісії оперативно рахують суму екологічного збитку. Виявлено 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 пнів свіжоспиляних сосен, які були замасковані землею, хвоєю старою. Приблизний розмір шкоди склав 64 453 гривні і 70 копійок. Загальна сума екологічного збитку по двох сільрадах Роменського агролісгоспу – майже 165 тисяч гривень. Члени комісії кажуть, цьогорічний показник самовільних вирубок по всій системі Держлісгоспу Роменщини у понад 10 разів менший. За 10 місяців за це у них складено вже 10 протоколів, 10 виявлено самовільних порубок, оштрафовані 10 порушників на суму більше 12 тисяч. Тобто, знаєте, от є одна складова, от два якби лісогосподарських підприємства, є одна складова, от, да, де виявляють, штрафують, наповнюють бюджет, якось господарські відносяться. І є ось інша складова, яку ми сьогодні побачили, абсолютно безгосподарська, з збитками. Мають свою статистику боротьби із незаконною вирубкою і в обласному управлінні лісового господарства. На сьогоднішній день у нас 65 случаїв незаконних рубок. Незаконних рубок на 113 кубов лісу. Задана сума збитків, ну, задана шкода, обсяг шкоди складає 386,7 тисячі гривень. Із них 144 тисячі вже лісопорушники відшкодували добровільно. Це при тому, каже Олександр Баня, що площа державних лісів в області майже вдвічі більша, ніж площа агролісгоспу. Сума ж збитків комунального облагролісу від самовільних порубів, кажуть члени комісії, складає майже 12 мільйонів гривень.
Мені здається, що керівництво просто думає, що вхватили Бога за бороду і що ліси – це їхня приватна власність, і що вони що хочуть і можуть з ними робити. Тому я гадаю, доречно би було на сесії обласної ради показати відеоряд, фоторяд з того, що ми сьогодні побачили, і на розсуд депутатів взагалі підняти питання про відповідні займані посади такого керівництва. На цьому роботу комісії не завершено. Найближчим часом збираються перевірити інші районні лісгоспи. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.